Мій наречений досі перебуває в російському полоні. Разом із своїми побратимами вже 15 місяців. Аби наблизити визволення українців з російського полону, говорить Таїса, постійно приходить на акцію «Поверніть героїв додому» в Хмельницькому. З перших днів започаткування нашої акції «Поверніть героїв додому» виходжу на Майдан у місті Хмельницькому, проходжу мирною ходою для того, щоб нагадати вкотре, що оборонці зосталі досі в полоні. І я вважаю нашим спільним обов'язком докласти максимум зусиль, аби вони якнайшвидше повернулися звідти. Від 19 серпня минулого року хмельничани щоп'ятниці у рідному місті виходять на акцію підтримки українців, які перебувають у російському полоні «Поверніть героїв додому». За рік акцію, за словами її координаторки Лесі Стебло, хмельничани також організували 6 разів у Польщі і 2 в Одесі. Цей рік він пройшов, знаєте, як один день, як одна мить. І незважаючи на те, яка була погода, незважаючи на те, які були обставини, люди приходили, доєднувалися. Разом із тими, хто чекають на визволення рідних із полону, зі слів Лесі Стебло, на акцію приходять рідні тих, кого вважають безвісти зниклими. Серед них Наталя з Теофіполя, брат якої, розповіла, зник у липні цього року. 1 липня аж до пів першого ночі спілкувалися. Потім щось він ще мені подзвонив, аж було 10 хвилин 6-го, чи ніколи не дзвонив. Весь час просила, що будеш виходити на позицію, подзвони, ніколи. Це вперше так подзвонив, може щось душа відчувала, не знаю. Уперше, розповіла, приїхала на акцію Тетяна з Житомирщини. Щось треба робити, якось треба шукати. Я надіюся дуже, що це допоможе відшукати чоловіка. Хмельничанка Таїса каже, продовжить виходити на акцію. Я буду виходити доти, доки усі військовополонені України не повернуться з полону до своїх рідних, до своїх сімей. Наступну акцію «Поверніть героїв додому» заплановано в Хмельницькому на 25 серпня. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.